Наші? Да. Ми бійці стрілецької частини А-70-85, перший Вінницький стрілецький батальйон Збройних сил України. Третя рота. Третя рота. Все, що з нею осталося на даний час, які вийшли з оточення. Яке число вчора було? Третього місяця. Третє травня 2002 року. 22-го. Нас сюди привезли 26 квітня, завезли в сектор. Як нам сказали, на яку лінію оборони? Третє-четверте. 3-1. А получилося 1-0. Проти градів, мінометів, авіації, БТРів, танків, міномети. Все, що є. От це вам во. Підніміть, покажіть, з чим ми воювали. І по дві гранати. Одна Ф-ка. Артподдержки не було. Навіть не всім по дві. Тепер прийшли нас обратно, хочуть туди пхати. Тихо. Без нічого. В отаких броніках. Вийдіть, покажіть свої броніки. На стяжки не набрали, скручували. Орвані всі. Розлазяться пластини, тут вилазять. Тихо. На стяжках тупо. Он до, зараз під доски покажу. А он до людини. Влазить, дивись. Так, так, так. Показуйте, знімайте. Плитоноска саморобна. Ну і плита. Все. Слайки. Хер знає, яку тут. Яку? Цю? Покажи діда, зніми броню. Ну, зніміть шлейку. Не надо, хай покаже. Все, зніми діда ще. Бо якщо кожен бронік будемо. Все, ночу, давайте всі назад. Зараз, дорогі. Нас сюди привезли. Ніхто не сказав, куди нас везуть. Зачем? Нас завезли в сектор і лишили там без артподдержки. Нас крили до вчорашнього дня мінометами, гранатометами і всім остальним градами, смерчами. Виходили ми малими групами. Виносили 200-х, 300-х. Оце, що лишилося. Скільки нас в роті було? 110 чоловік. 110 чоловік. Оце лишилося 110 чоловік. Плюс ще, не буду називати підрозділ, який з нами, їхні бійці. А тепер кожен може по очереді висловити і додати щось. Я Плотин Тарадо Васильович, 79-ї бригади, 9-та рота, 3-й батальйон. Вчора 3 мая на позиції змінили відділення на самому передку в ноль самий. Попали дуже великий обстріл з мінометами, градами. Моє відділення вся ушла, мене не предупредило, я залишився повністю до останнього цього всього. Я вийшов з окопа, нікого не було, це сам. Я заблудився в лісі, мене тим покинули. І я по лісі блудив, поки не йшов ось з Вінницьких. Хлопців з перший батальйон. Третя рота. Ти, що ти медик, з чим ти був? Да, я медик, мені дали калаша, я не служу в армії, мене поставили на передку, я взагалі не маю ніякого відношення до зброї, я взагалі сам нічого не розумію. От така от ситуація, коротше, попали отак. Іди сюди. Дзвонили хлопці з третьої роти. Цей перший батальйон дзвонили. Сказали, що з нашими командування. Наше командування сказало, що він нам нафіг не нужен. Робіть з ним, що хочете. Отакі у нас. Отака у нас армія. Такі у нас офіцери. Такі у нас офіцери, навіть не думають за своїх солдатів. Просто покидають отак, все. І от це я все, що можу сказати. Що я хочу ще додати, от з такими от раціями ми сиділи на першій нульовій зоні. В нульовій зоні в нас взагалі рацій не було. Ні тепловізорів, ні нічників.